Вбивство Бориса Німцова, тема номер на у Росії, та не тільки подруга політика Українка Ганна Дурицька, яка наразі є головним свідком злочину, перебуває на квартирі своїх друзів у Білокам'яні, фактично під домашнім арештом. З помешкання її нікуди не випускають, мотивуючи це заходами безпеки сьогодні дівчина вперше розповіла про події тієї ночі, коли стріляли у Німцова. За її словами, вона не бачила і не чула вбивцю. Усе сталося миттєво. Ганна також прокоментувала відео із камер спостереження, на якому фігурує снігоприбиральна техніка, до водія якої вона підходила Дурицька Розповіла, що запитувала у кермувальника, як викликати поліцію. Борис Німцов був убитий у центрі Москви. В ніч на 28 лютого політику стріляли у спину. Він загинув на місці. Правоохоронні органи Росії оголосили про винагороду за інформацію, яка допоможе розкрити злочин. Три мільйони рублів обіцяють кожному, хто надасть слідству будь-яку корисну інформацію.